Оголошення рішення по апеляції у справі дресирувального центру «Доктауну» в Одесі перенесли. Це сталося через те, що представниця міської ради не долучила до справи матеріали про узгодження і фінансування проєкту. Таке ухвалила колегія 5-го апеляційного адміністративного суду. За словами адвоката Олексія Мельникова, це помилка міськради, за яку вони мали понести відповідальність. Подробиці розкаже Христина Шкрябіна. Засідання почалось близько 12-ї. Суддя Олександр Єщенко сказав, що представниця Одеської міської ради не долучила до справи певні важливі матеріали. Деякі білі плями. В цій процедурі нічого немає, я маю на увазі білі плями в матеріалах справи. Немає параметрів бюджету рішення, давайте ми з'ясуємо це питання. Протокол, про що говорилось, давайте ми з'ясуємо це питання. Рішення і остаточний, завершальний етап – це голосування міській раді. Давайте ми висвітлимо це питання. Щодо фінансування міською радою вказаного проєкту, враховуючи те, що це виключно фінансове питання, мені здається, що вказаний проєкт був підготовлений департаментом фінансів, пройшов там через комісію з питань бюджету, відповідно був винесений на сесію міської ради. Ці питання я можу з'ясувати і також надати документи, які стали підставою для прийняття міською радою рішення щодо фінансування. Судді перенесли засідання, аби міська рада надала необхідні документи. Адвокат позивача виступив проти цього. Є в нас засади змагальності в адміністративному судочинстві. І коли відповідачі, міська рада та комісія з питань громадського бюджету з березня 2020 року тільки кажуть і не приносять жодних доказів на підтвердження своєї правової позиції, то вони мають нести відповідні наслідки. Зараз фактично суд надає можливість, скажімо так, Одеській міській раді та комісії з питань громадського бюджету додатково десь щось дозбирати, а може навіть і оформити якісь документи. Представниці Одеської міської ради Анна Неруш та Юлія Ставраті від коментарів відмовились. Наступне засідання призначили на 11 годину 28 липня. Нагадаємо, 9 березня Одеський окружний адміністративний суд визнав незаконним будівництво центру «Доктаун» та зобов'язав міський департамент екології розглянути питання про його знесення. Тоді представники Одеської міської ради подали апеляцію. Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, центр для спортивного дресирування собак «Доктаун» переміг у голосуванні за громадський бюджет Одеси на 2018 рік. Тоді вартість проєкту становила 5 мільйонів гривень. Потім у міській раді заявили, що його повна реалізація коштує 20 мільйонів гривень, 15 з яких мав покрити приватний інвестор. 25 грудня 2018 року представники Національного корпусу, Вуличного фронту та громадської організації «Автомайдан» влаштували акцію проти будівництва центру і знесли встановлений там паркан. Тоді між учасниками та правоохоронцями сталися сутички. Побудували «Доктаун» у районі меморіалу 411-ї батареї на вулиці Миколи Троїцького у 2019 році.